Ну що ж, ми повернулися і ми вже поділилися першими враженнями про поєдинок «Динамо-Шахтар». А тепер давайте поговоримо професіонально. І Роман Бебек намагався розібратися у тактичних моментах цього поєдинку, знайти хоча б щось, щоб могло нас зацікавити. «Динамо-Шахтар» – це дербі, від якого завжди чекають чогось особливого. Цього разу класичне виявилося надзвичайно прагматичним і тактичним. Сергій Рибров обрав схему з трьома центральними захисниками, яка приносила результат навесні. Три оборонці, два латераля, два центральні півзахисники та Ярмоленко, Бісєдін і Гармаш попереду. Шахтар відповів добре знайомою 4-2-3-1, в результаті якої гірники отримали перевагу в центрі поля. Кияни в таких умовах мали шанс використовувати вільні зони на флангах для Антуниша та Морозюка і швидко передавати м'яч туди. Правий латераль «Динамо» в останніх матчах був надзвичайно корисним. Але цього разу він зіштовхнувся з особливою опікою від лівого півзахисника «Шахтаря» Бернарда. Бразилець постійно повертався у захист, щоб перекрити кисель Морозюку. Бернард при обороні фактично ставав п'ятим захисником. Показовий момент. Бернард збирається пресингувати Панчича при старті атаки «Динамо», але бачить, що Морозюк тікає і перемикається грати на нього. Лише на 34-й хвилині поєдинку Морозюк виконав першу акцентовану передачу в штрафний майданчик. Вона дійшла до іншого латераля Антуниша, якого на його фланзі зупиняв Марлос. Шахтар намагався використовувати слабкі сторони схеми опонента. Поки Антуниш біг в атаку, Ярмоленко втратив м'яч. Тайсон побачив дірку у захисті і віддав передачу одразу у вільну зону, куди не встиг повернутися Антуниш. Кадр не перехопив цей м'яч. Передачу Марлоса зрізав Віда. Ще один пас від Тайсона і Ферейра переправив м'яч у ворота. Антуниш не встиг повернутись, кадр знову не дотягнувся і не підстрахував. На цьому відео добре видно, що у момент, коли Шахтар вже у штрафному майданчику, Антуниш лише повертається у свою зону. Команди незвично для себе робили ставку на довгі передачі. «Динамо» в першому таймі зробило 8 довгих пасів, «Шахтар» – аж 17. У такій грі у центрі уваги був нападник Ферейра. Він тікав за спину оборонцям, боровся, а часом витягував на себе Віду, щоб відволікти увагу захисту киян і дати більше вільного простору для Бернарда, який ще у першому таймі міг робити рахунок 2-0. У другому таймі «Шахтар» продовжив акцентовано грати через довгі передачі 21 раз, а «Динамо» в рази менше – 5. Було дуже багато довгих передач. Так, тому що обі команди боялись потеряти м'яч в центрі поля. Ми знали, як опасен «Шахтар» в швидких атаках. І говорили ребятам, що теряти м'яч в центрі поля – це равносильно голевой ситуації у наших ворот. Не всегда это получалось, иногда, особенно в первом тайме, теряли мячи и получали контратаки. Но еще раз повторю, мне не стыдно за игру ребят, все старались, что-то получалось, что-то нет. За першу половину матчу «Динамо» завдало 0 ударів по воротах. Другий тайм для команди Риброва був набагато продуктивнішим. «Шахтар» вже не перший матч проводить невиразний другий тайм, немовби підсідаючи фізично. Дуже добре зіграли перший тайм, але чому розслабились у другому? Було складно. Вони грали добре, не хотіли програвати. Вийшли в другому таймі і почали більше нас атакувати. Грали агресивно, але ми не хотіли тільки захищатися і берегти результат. Питались використовувати пространство, яке було у гравців «Шахтера» за спиною. Ви бачили, що «Шахтер» великим кількістю оборонявся і питались знайти якусь бреш в обороні, але... Не так багато моментів було, як повинно бути. «Шахтар» віддав ініціативу і грав з позиції результату. У киян не виходили швидкі атаки. Так само намагання пройти флангами призводили максимум до навали, а не небезпеки. Ми без усілякого сумніву виявилися сильнішими. Якщо говорити про те, як ми грали в обороні, то в нас не було жодних мінусів. З точки зору тактики ми грали на відмінно. Ми добре розуміли силу «Динамо» і поважали своїх опонентів. «Динамо» та «Шахтар» за всю гру на двох завдали лише 10 ударів і тільки 3 у площину воріт. Це був матч, в якому ніхто не хотів ризикувати, якщо таким не вважати невеличкий експеримент від Фонсеки, який наприкінці гри випустив третього центрального захисника Кривцова. Тренер «Шахтаря» і рахунок втримав, і немовби віддав шану новій тактичній моді в європейському, а тепер і українському футболі. Ну, повертаємося до розмови. Я просто хочу, от ми зараз під час рекламної паузи, тут кілька хвилин поговорили якраз про те, що мав на увазі Олег, що мав на увазі Максим. От наскільки я розумію, Максиме, от я зрозумів Олега. Тобто від «Динамо» не було тої агресії, яка би дозволила
перебити ту техніку і ту майстерність, яка є у футболістів Шахтаря? Ну, в двух словах, виходить так. Тобто, хотіли переіграти, а потрібно було передавити. Ну, був приклад яркий зараз. Я говорив, Ювентус грав з Барселоною. Як перших 20 хвилин грали? Пресинг. Пресингували, накривали, сиділи на ноги, тому що якщо б розпустили, дали Неймару і компанії грати свій футбол, вони просто їх би розорвали. Ну, тому треба відталкуватися від слабих. А рівень футболістів який в Ювентусі? Ні, так рівень футболістів – це зовсім інше. Я говорю, за счет чого можна було. Понятно, рівень разний, але за счет чого можна було би сыграть? Ну, я думаю, що тренер відталкується теж від сильних сторон своїх футболістів. Якщо все-таки Ребров не пішов на це, він все-таки не був до кінця уверен, що пресинг проти Шахтера. Гол! Гол! Давайте ще раз розберемо гол. Тут одна помилка, не добіг Антунес. Немножко якийсь гол такий. Та як гол? Людина просто не добігла в свою зону. Що тут говорити? Ні, тут не Антунес. Це Максим, і я, ми згодні, не Антунес, а тут кадр. Ошибка кадра. Антунес, от так, він побіжав вперед, підключався, там був обрез, і от він повертається, його ігрок був Марлос. А вот кадр должен был играть с нападающим. Три центральных защитника, как вы говорите, все новомодная эта схема, хотя она никакая не новомодная, она уже столетняя эта схема, но играет три центральных защитника. Какой может быть Антуниш, если перелетает трех центральных защитников одного нападающего? Он последний момент хотел спасти ситуацию. Это второй так, да, он просто бежал уже. Вся история. Здесь история, конечно, не досмотрели. С середины он набрал, сместился в середину, оттуда набрал. Ну, конечно, хорошо пас открылся и пас. Пас, конечно, чуть высоковато медиальный. Защитники этим воспользовались. Ну, а с другой стороны, вы же понимаете, про то, что три центральные защитники, насколько я понимаю, все равно им проще забить за голову, потому что подстраховки как такой нема. Зоны вольнейшие. И посмотрите, сколько все-таки зон вольных. И тут можно было забивать. Хороший момент. Смотря где располагаются эти три центральных защитника, я не думаю, что просто им закинуть. Просто закинуть просто в зону, там, ну, как говорится, в усы, да, там. А за спину центральным защитникам очень тяжело. Ну и плюс счет, проигрывали, немножко раскрывались, больше зон. Шахтер наоборот, больше сзади играл, потому что хотели удержать. И не было свободных зон для динамовцев. Мене ще от, дивіться, такі моменти виникають, ну, дуже мало, правда, от який зараз був в Динамо. Ну і взагалі дуже рідко в таких матчах. Чому? От не вистачає кваліфікації просто, щоб їх реалізовувати. От ви зачепили Ювентус. Ювентус один момент, тюк. И там, правильно? Так, это же защитник бил, у него навыка такого нет. Он пришел в Барселоне, забыл, тюк, и пошел назад. Ну не. Ну он правша, мяч под левой ногой. Конечно, мог в девятку дать по уходящей. Тогда бы, наверное, он играл бы, я не знаю, где, куда где, бы его забрали. А куда же уже еще ему, где играть? А так это защитник, навыка нету, хорошо сыграл, убрал на замахе, посадил на пятую точку, надо было просто исполнять. Я думаю, если бы это был Ярмоленко, 90% он бы положил туда в дальний угол. А универсализация? Ну, вот мы видим универсализацию. Школа. Да? Дуже обережно зіграли, Олеже. Дуже обережно зіграв Шахтар, і Динамо так і не зміг знайти оцих ключів, знаєте, до атаки, маючи ніби можливості для того, щоб аналізувати і спробувати все-таки якось розіграти, тобто придумати. Все дуже академічно це все було по ходу матчу. Без скорості тяжело сьогодні взагалі любую команду обіграти, а Шахтер і подавно. І матчі Шахтера з другими суперниками, от, наприклад, з Чорноморцем, да, коли їм дали скорість, і Третьяков, і Хабленко, ми бачили, що було Шахтером. Здесь от не получило проявить вот эту скорость и включить, потому что и пространства не было, и передерживали мяч. Сейчас мы видим вот работу Бернарда в защите. Как грамотно они построили свои оборонительные порядки, разобрали игру, и он садился, потому что уводил или Ермоленко, или Гармаш уводили в середину, туда уходил защитник, а вот Бернард и Марлос, они отрабатывали на фланге. Вот один из немногих случаев, когда удалось вылезти Морозюку, но отдал в кучу. Там тяжело, большое скопление футболистов, и свои, и чужие. Получилось, что тяжело было там найти брешь. В этой ситуации уже был под давлением, и просто, чтобы не обрезаться, потому что, зная о том, что тяжело будет потом догонять, ударил туда в сторону ворот. Вот сейчас хорошая могла быть контратака, посмотрим, адресата нету. Вот дает во фланг. Три человека там в окружении динамовца, поэтому не могли выбежать и не получалось. Вот хороший был перехват, то что, но немножко затянули атаку, казалось бы, захлебнулась атака, но вот вторым темпом удалось с этого обреза вот выжать хорошую голевую ситуацию и хороший такой прострел зрячий, но в штрафной площадке один Беседин и пять футболистов Шахтера. Ну тяжело одному там что-то сделать и хотя бы даже подставить голову. Вот ситуация, Гармаш нашел проникающий пас, один из немногих, но
как показал повтор, все-таки там не игры было. И Фонсека сразу дает, нагоняя своим футболистам, что надо успевать перестраиваться и держать ту модель игры, ту схему, что он просил до самого конца. Вот уже Ребров вносит коррективы, потому что было видно, что немножко не получается игра. Не могли связать середину с атакой, поэтому перешли на длинные передачи. Вот сейчас этот заброс мы видели от Шепелева, и там Цыганков выжил практически максимум с такого мертвого момента. Ну, взагалі, Динамо шукало хоча б щось? Чи все-таки Динамо намагалося грати то, що вони собі придумали, і, в принципі, якоїсь такої гнучкості не було? Олеже. Ну, як шукали? Ну, всі говорили, от тактика, там, три защитника. Ще раз це показує. Тактика може бути любая. Розположення футболіста на полі може бути любое. Ну, саме головне, як це воплощати і реалізовувати в життя. І от гра показала, що не знайшли інших аргументів, крім от іменно там тактичної схеми, бажання там довірного або створювати голевые моменти, розігрує подолгу этот м'яч. Шахтер успевал перестроиться, садиться, ну і дисципліна була на высочайшем уровні. Садились і Марлос, і Тайсон, і коли уходили в середину, з ними грали до конца защитники, поэтому вот этот план на игру не сработал в полной мере. Компактність. От ми побачили, як компактно грав Шахтар. В принципі, я вам хочу сказати, що це треба змусити футболістів так грати. Вони до цього певний період часу, поки не потримали по фейсу від Чорноморця, вони, в принципі, дурачилися на футбольному полі гравці Шахтаря. Тут вони зіграли дуже компактно, дуже організовано. Дуже багато довгих передач було. Страшенно багато. Тобто команди, які, в принципі, мають виконавців, які можуть грати в хороший, якісний футбол, притримати м'яч, обіграти один в один, намагалися все-таки грати, ну, знаєте, дуже глибоко. З чим це пов'язано, Максим? Упростили игру, как раз с этим и связано. То есть и та, и другая команда могут наказать на контратаках. То есть если разыгрывать мяч не так академично, как вы говорите, то есть рисковать, то есть в центре поля там плести какие-то кружева, либо что-то пробовать, это чревато быстрыми контратаками. И та, и другая команда в обороне очень не любит, когда против них играют в быструю контратаку. Поэтому и упростилось. То есть Серебров сам сказал, что мы и Шахтер, ну, больше, наверное, все-таки он за свою команду говорил, что мы боялись вот этих вот потерь и быстрых контратак соперника. Шахтер поэтому так же само садился и уплотнял сзади, потому что они тоже знали, что есть, если дать скорость быстрым футболистам Динамо, то тоже могут быть проблемы. Отсюда и закрытая игра, отсюда и мало моментов, отсюда и такая, как тягомотная, скажем так, академичная игра. Но команды просто боялись ошибиться. Вот и все. Отсюда и упрощение. Вот, хотя с чем это связано? Ну, опять же, мы уже говорим о эмоциональном. Да? В эмоциональном фоне, конечно, от Динамо можно было ждать другого. Я вот немножко не соглашусь в плане того, что боялись ошибиться. Динамовцы, если взять и статистически, чисто визуально, во втором тайме больше перешли на эти длинные передачи. Почему? Потому что видели, что нет преимущества в середине поля. И за счет проникающего паса не было футболиста, да, как Сидорчук, который должен был это регулировать. Он не мог связать, он не мог дать проникающий пас. Он передерживал тем самым и обрезая, и не развивая атаки. Вот и динамовцы, минуя вот эти потери, решили туда на беседе, на который, ну, у него хорошее качество, он может зацепиться, придержать, продавить. Просто этот план не сработал. Касательно Шахтера, чего били? А потому что они играли на контратаку. И зон, соответственно, там больше, потому что выходят, там зон больше, и они могут играть длинными передачами. Чем мне понравился Шахтер, последнее хочу сказать, да? Вот как бы мы ни говорили, я еще вас свое мнение выскажу. Вот Шахтер при Луческу, любой другой счет, там 5-0, 3-0, они до конца бежали, агрессивно нагнетали, работали фланги, бежали, он заставлял их бежать до последней минуты. И они были очень хорошо, выглядели физически. Сейчас Фонсека это не заставляет, то есть они рационально играют, они могут держать мяч, вместо того, чтобы побежать. При Луческу, если бы Бернард, имея один в один, не побежал и не нагнетал, я думаю, он бы получил по полной программе. Сейчас они контролируют, играют за счет там коротких передач, но они теряют в физической форме. Это видно невооруженным взглядом. Это мое мнение, мне так показалось. Я, до речи, десь так само згоден с тем, что той агрессии, того, знаете, вміння постоянно витискать суперника, вот зараз, воно зникло в Шахтаря. Якщо підсумувати, от ми почали з того, що глядачі не отримали задоволення. Ми зараз спробували розібратися, чому, як, де і що. Що далі? Максим, от, тобто, що нам чекати далі? Такі матчі в нас будуть далі?
Чи все-таки потрібно, ну, от, що може бути далі? У нас ще один матч Динамо-Шахтар, як мінімум, можливо, фінал Кубка. Все, що угодно може бути. То, як показує практика, можемо дождатися 4-3. Можем дождаться унылого, как бы унылого и осторожного 1-0, а то и 0-0. Но 0-0 когда-то было, я уже не помню, когда 0-0. Не, я не пам'ятаю, коли... Можно ждать 0-0. Хочу вам сказать, что я не пам'ятаю, коли 1-0 Шахтар перемагал. Знаете, Динамо пам'ятаю, коли перемагал Шахтар, але тоді, ну... Что можно ждать? Когда не будет такой какой-то хорошей... подоплеки, хорошей интриги. Я не хочу сказать, что это должен быть мордобой. Ничего не будет. Будет нет, вот должна такая... быть интрига турнирная хотя бы. Пока турнирной интриги нет. Но футболисты, они не смотрят турниры. Когда выходят на футбольное поле, есть дерби между двумя непримиримыми соперниками. Поэтому, да, ты же не будешь бить и думать, у меня отрыв там 13-12. Но это нету времени на это. Поэтому вот когда будет какая-то вот составляющая, от тоді, я думаю, почнеться. Вже... Ви знаєте, нас постійно провокують, що ми там десь когось десь підштовхуємо. Я відчуваю, що тут десь наше недопрацювання. Ми повинні були так завести. І так плохо. Так завести. То ми говоримо, що ці преступники друг друга б'ють, так неправильно. Это все. То ми говоримо, да як можна так грати, ніхто нікому нос не набив. Ну що ж, що ви граєте? Ну що ж, в будь-якому разі нас ще чекає одне протистояння цього сезону Шахтар-Динамо. Вже Шахтар буде господарем цього поєдинку. Подивимося, яким буде цей матч. В будь-якому разі 51 тисяча глядачів – це єдине, що потішило от за цей тур. Що в нас люди хочуть йти на футбол, це найголовніше. Вони будуть ходити, вони будуть йти, вони будуть вірити в те, що все-таки в нас футбол ще буде розвиватися і буде рухатися вперед.